Годинник на Хмельницькій Каланчі замінять. Старий, встановлений у 2004-му, зупинили, бо він виходив з ладу. Збої в роботі ми помічали регулярно впродовж року. Спочатку це було рідко. Ми коригували своїми силами хід годинника. Коли зрозуміли, що корекції він не підлягає, показує один час, б'ють інший. Для того, щоб не дискредитувати роботу нашого закладу, ми його зупинили. Сама пластикова конструкція давно занепала. Птахи звели гнізда, і вона перебуває дійсно у страшному стані. Володимир Марценюк обслуговував цей годинник з часу його встановлення на цій вежі, де тепер кінотеатр «Планета». 14 років вже працює. Звісно, годинник, як кожен механізм, потребує огляду, ремонту, профілактики. Цього часу нічого цього не робилось, тому що він так встановлений, що щоб до нього добратися, потрібні механізми, вишка. Я думаю, що зношення деталей механізмів, там є шестерні, там є електродвигун, який приводить в дію цей годинник. Можливо, вже цей механізм зносився. Хмельничанка Тамара Яніна за цим годинником звіряла час. Інколи я дивлюсь на цей годинник, але коли він не працює, я собі знаю, що його зремонтує. Просто тоді знов дивлюсь свій телефон. Ми якраз йдемо, обсуждаємо з моїм колегою, що під годинником була традиція, виходив хлопець з трубою, грав дуже гарну мелодію. Дуже гарна традиція. Жалко, її зараз немає. Як саме виглядатиме новий годинник, комунальники ще не визначилися. За словами начальника управління житлово-комунального господарства міста Василя Новачка, це буде класичний годинник з підсвіткою. Учора на засіданні спільному комісії ЖКГ і бюджетної були виділені кошти в розмірі 200 тисяч гривень. За ці кошти і плануємо до кінця року встановити новий годинник на вежі кінотеатру «Планета». Наразі йде перемовина з кількома організаціями, які займаються виготовленням і монтажем. Це дві організації – одна львівська, одна київська. За словами Василя Новачка, на новому годиннику збережуть мелодію «Проскурівський вальс» Надії Пукас, яка звучала щогодини. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.